Живим коридором та навколішки кілька сотень містян проводжали в останню путь Юрія Калмикова. Всі святі знайшли джерело життя і двері раю. Юрію було 57 років. Він займався підприємництвом. В перший день повномасштабного вторгнення Росії в Україну чоловік пішов добровольцем захищати Чернігів. Він взяв своє снаряддя, тому що він же ж у нас снайпер, спортсмен. Він пішов захищати спершу нас, сім'ю. Коли він ходив, він сказав, я йду, а ти залишаєшся за старшого і будеш захищати сім'ю тут, оберігай їх. Він пішов захищати нас, а потім вже нашу країну. 1 квітня прийшла звістка, що Юрій Калмиков загинув, виконуючи завдання на Донеччині, розповів його син. Коли вони їхали на завдання, їх як піджидали, тому що вони ще їхали в більш-менш безпечній зоні, їх артилерію підірвали просто. Водій, слава Богу, вижив, але мій батько, він загинув на місці. Олександр розповідає, востаннє бачився з батьком за тиждень до його смерті, коли той привіз авто на ремонт. Я постійно ремонтував їхні всі автівки, і вони привезли мені, залишили і поїхали. 29-го ми останній раз з ним спілкувалися по зв'язку. Дуже був втомлений. Він до останнього часу не хотів відступати. Кожен день він навчав своїх побратимів, він був як старший батько для них, вчив їх своєму ремеслу. У Юрія залишилась дружина та двоє синів. Він був найсвітлішою людиною. Всі в місті, хто його знають, не одна людина не скаже ніякого поганого слова, тому що він жив по канонам того, щоб бути порядною людиною, краще собі в мінус, ніж комусь погане ставиться. Поховали Юрія Калмикова на кладовищі у Ялівщині. Гордій Єрмак, Роман Репа, Суспільне новини, Чернігів.